Акцію із сиренами влаштували медики швидкої у Кропивницькому. Аналогічні відбулися по всій Україні. Так, працівники швидкої реагують на той факт, що й досі не отримали обіцяні доплати за роботу із хворими на коронавірус. Ще місяць тому міністр охорони здоров'я Максим Степанов анонсував триразове збільшення окладів медикам швидкої за фактично відпрацьовані години за час карантину. Медики швидкої вимагають доплат усім працівникам, втім поки заклад ніякого фінансування не отримав. Ми хочемо, щоб нам за фактично відпрацьовані часи платили 300%, а держава зараз хоче платити, постанова Кабміну, за відпрацьовані, за фактично відпрацьовані з ковідом, в контакті коли були. Міністр охорони здоров'я чітко сказав, що за фактично відпрацьований час, тобто, а не за фактично то, що було при контакті із хворим. Отримає 4 мільйони гривень із обласного бюджету Староосоцький протитуберкульозний дитячий санаторій в Олександрівському районі. Цих коштів вистачить для виплати заробітної платні за квітень та ще на кілька місяців функціонування закладу. На останньому засіданні бюджетної комісії було перерозподілено 11 мільйонів гривень. Кошти отримує і Староосоцький дитячий протитуберкульозний санаторій. Але ми розуміємо, що даних коштів, звичайно ж, недостатньо. Є велика пересторога, що їх вистачить тільки на час можливої реорганізації даного медичного закладу, на час скорочення працівників. Депутатська фракція Європейської солідарності в обласній раді продовжує вимагати від керівництва обласної державної адміністрації та обласної ради передбачити необхідне фінансування, щоб медичний заклад і надалі міг повністю і повноцінно працювати. На 4 місяці, що нам вистачить, та й будемо, поки я не можу сказати, тому що нам цих коштів недостатньо. У нас на один квартал, на перший квартал використано було 6,5 мільйонів, тому цих коштів вкрай мало. Нам треба якось оптимізуватися, і ми завтра збори збираємо, будемо штат свій скорочувати, ми це розуміємо, йдуть реформи, ми все прекрасно розуміємо. Планові операції та госпіталізацію у медичних закладах дозволив Кабмін уже від завтра. Таким чином, урядовці пом'якшили запобіжні заходи. Від початку запровадження карантину медики робили лише ургентні операції, а планові відтерміновували. Пациенты в первую очередь будут попадать к нам, но только после тщательного обследования у семейного доктора и, естественно, после проведения ПЦР-исследования. Хлорування води проводитиме обласне комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград». Початок планової дезінфекції систем запланований на 17 травня. Вода з підвищеним вмістом хлору перше надійде в мережу Світловодська, далі Олександрії, Знам'янки, а з 20-го числа й обласного центру. Підвозу води автоцистернами не буде, попереджають у водоканалі, тож споживачів просять зробити необхідні запаси. В попередніх роках ми проводили гіперхлорування, планову дезінфекцію переважно на початку червня. Це було пов'язано з тим, що діти ходять в школи, і в школах працюють столові, їдальні. Щоб не створювати проблем при харчуванні дітей, ми це робили після того, як закінчувався навчальний рік. В цьому році на даний момент школи їдальні закриті на карантин. Відповідно, ми проводимо планову дезінфекцію мереж і перхлорування з 17 по 24 травня. Челендж «Історія поколінь до Дня перемоги» у Кропивницькому ініціював міський голова Андрій Райкович. Через карантин масових заходів цьогоріч не буде. До акції закликав долучитися онлайн. Кропивничан міський голова просить записати відео на 2 хвилини і в ньому з демонстрацією фото, нагород і фронтових листів розповісти про близьких, хто боровся чи бореться зараз за незалежність країни. Спочатку поговоріть зі своїми батьками, порозпитуйте, як війна торкнулася вашої родини. Погортайте сімейні альбоми і розкажіть у власному відео про ваших близьких, яких зачепила війна, хто з ваших воював. І про нинішніх атовців теж, бо всі вони – наші герої, мужні захисники рідної землі. Розкидані пляшки, пакети, пластикові стакани і недопалки – такий вигляд має озеро Копань у Кропивницькому. І серед усіх цих відходів шукають поживу у водоймі дві зграї маленьких каченят із мамами.
помилуватися качиною малечою і погодувати птахів, сюди сходиться чимало містян. Псують красу, купу сміття і довкола озера. Красиво, звісно. Природа, качечки. Ну, це в 3 роки вони тут у нас гніздяться. Ну, це в цьому году 2 виводка. Сюди ми не ходимо. Є тут риба, ну, то, що було тут краса, скільки. Тут скільки коропа, скільки ходу, скільки то столу, бо люди приходили, віддихали сім'ями, ловили. Нема вже там. І, мабуть, і не буде. З нашими людьми не буде нічого. Стежити за чистотою прибережної зони мало б комунальне підприємство «Благоустрій». Там, кажуть, прибирають по мірі необхідності. Якщо говорити про частину, яка знаходиться там, де посаджено дерева, то безпосередньо ми. По мірі засмічення, ми там не вивозимо сміття, ми збираємо вручну випадкове сміття. Там немає контейнерного майданчика, який ми обслуговуємо. Ми на минулому тижні там проводили полив дерев, то, в принципі, мені не доповідали. Але дякую за інформацію, я зверну увагу. Зібрати сміття на озері й довкола комунальники пообіцяли вже цього тижня. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Повну байдарку сміття витягли з інгулу двоє кропивничан. Екоакцію влаштували брати Дмитро та Євген Савранський. Вони пропливли від Ковалівського пляжу до вулиці Михайлівської, а потім у зворотньому напрямку. Серед сміття переважно пластикові пляшки. Таку акцію мають намір проводити час від часу. Засмічувати є кому, а прибирати, на жаль, немає кому. І дуже багато сміття, пляшок, прямо в воді, в очереті, там, де його з берега ніяк не дістанеш. Тому хотілося б дуже побажати, щоб люди вели себе порядно, слідкували за чистотою і розуміли, що те, що ви кидаєте воду, воно там і лишається. Дістати звідти його практично нереально. Будьте свідомими і бережіть своє місто в чистоті. Екзотичний церцис уперше зацвів у дендрологічному парку Веселі Буковеньки. Інша назва – багряник. Унікальність дерева у соцвіттях, які розпускаються на гілках і стовбурі ще до того, як з'явиться листя. 5 саджанців у Долинський район привезли з Криворізького ботанічного саду. Рожево-фіолетові соцвіття з'явилися лише цієї весни на 5-й рік після висадки. Доросле дерево може сягати близько 4 метрів заввишки. Аромат квітів посилюється з настанням сутінок. Надіємося, що згодом буде красуні церціси або багряник. Багряник, тому що осінню листя забарвлюється в такий червоно-багряний колір, і декоративність самого листя теж досить цікава. Ще в дендрології можна зустріти, що церціс або багряник – це іудове дерево. Ну так, по переказам чи по легендам, що на ньому повісився Іуда. Ну чи правда, не можемо сказати. За даними синоптиків, у вівторок, 5 травня, очікується хмарна погода з проясненнями, місцями невеликий короткочасний дощ та грози. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. Подекуди можливий град та пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 15 до 20 градусів із позначкою плюс, вночі від 8 до 13 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 17 до 19 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.